Українська асоціація футболу. 16-й міжнародний футбольний турнір імені Віктора Паннікова. 26, 27, 29 та 30 серпня. Збірні Ю-17 України, Азербайджану, Ізраїлю, Латвії, Туреччини, Словаччини, Литви та Білорусі. На чолі збірної України тренер чемпіонів Олександр Петраков. Перші ігри нових вихованців. Турнір Віктора Паннікова. Вхід вільний. Мої вітання на каналі YouTube Української асоціації футболу. Тож, друзі, сьогодні другий день міжнародного меморіалу пам'яті Віктора Баннікова. Ми знову транслюємо із Бучі, зі стадіону «Ювілейний», де збірна України проведе свій другий матч. Сьогодні українці грають із командою Азербайджану. Синьо-жовті вчора з перемоги розпочали свій виступ, 2-1 перемігши команду Латвії, а от азербайджанці поступилися, причому із розгромним рахунком 0-6 команді Ізраїлю. Наші гості, звичайно, будуть прагнути реабілітуватися у цьому матчі, але українцям треба думати про те, як зіграти у фінальному матчі. Безумовно, команда Олександра Петракова, команда, яка виконує завдання свого іменитого головного тренера, найіменитішого серед тренерів усіх юнацьких команд. Лише Петраков 5 разів виводив свої команди до фінальних турнірів, ну і у нього єдиного є титул чемпіона світу разом зі своїми хлопцями, про що ми, звичайно ж, не забули, адже трапилось це саме цього літа, в якому ми все ще з вами перебуваємо, і заключні дні якого спостерігаємо саме на турнірі Віктора Баннікова. Сьогодні Олександр Петраков зробив аж 8 змін у стартовому складі у порівнянні із вчорашнім матчем. Тобто, фактично, всі ті хлопці, які вийшли на заміну, семеро польових гравців сьогодні у старті. Також Петраков змінив голкіпера, замість Пузанкова сьогодні Фастов в основі. І залишилися незмінними лише тріо центральних захисників, які і вчора розпочинали матч. Це капітан команди Мампасі, і разом із ним гравці Роман і Дячук. Ось саме ця трійка у нас залишається на полі у старті, так само, як це було і вчора. Учора усі хлопці, це в інтерв'ю нам відзначав Олександр Васильович, які вийшли на заміну, увійшли в гру достатньо впевнено, підтримали темп, створювали моменти, він був ними задоволений. Також Олександр Петраков говорив про те, що працюють буквально 5 днів із 12 гравцями із цього складу, якщо з деякими працював ще раніше, коли прийняв рік тому Ю-17, то із більшістю хлопців лише почали працювати, але вже видно, що вони починають розуміти Олександра Петракова. Сьогодні дуже важливий матч, треба зіграти на максимум, здобути результат, адже з усього можна передбачати, що за потужною формою команди Ізраїля цілком може бути, що саме третій тур буде вирішальним. Але до нього поки що ми не будемо наближатися і забігати вперед, а рухатися крок за кроком. Сьогодні гра Україна-Азербайджан, і саме у цій грі синьо-жовтим треба здобути максимум. І не забувати про головне, що це важливий етап підготовки до кваліфікаційного турніру на юнацьке Євро. Отож, друзі, вже буквально за 10 хвилин початок трансляції. Залишайтеся на каналі Української асоціації футболу і точно не прогавите головних подій цього матчу. Будьте з нами!
Пані та панове, прохання встати. Звучить національний гімн Азербайджану. Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Azerbaijan. Національний гімн України. Ladies and gentlemen, remain standing for the national anthem of Ukraine. Вітання вболівальникам на YouTube-каналі Української асоціації футболу. Отож, сьогодні у нас матч меморіалу Баннікова «Україна-Азербайджан». Щойно пролунали гімни обох країн. І якраз зараз будемо знайомитися зі складами команд. Почнемо із наших гостей, команди Азербайджана. Головний тренер якого Вугар Мамат виставив таких гравців. У воротах Ельдар Тагізаде з іспанського «Фундасіона». У центрі захисту Джалал Хусейнові з Зіри та Ришат Хасанові з Кешли, 4-й та 15-й номери відповідно. Праворуч у захисті Микита Писоцький із клубу Чертаново, ліворуч 5-й номер Мірелі Ахмадов із Нівчі, опорні півзахисники 8-й Ніхат Джафаров Нівчі, 20-й Руф Рустамлі з Габали і четвірка атакувальних гравців, до речі, троє з них із клубу Карабах. Лівий атакувальний півзахисник 21-й Зораб Асадов із Карабаха, правий 17-й Камаль Казимов із Кешли, 23-й Муса Мусазаде із Карабаха, він діє під нападником 16-м номером Мірмухсумом Джаніевим із Карабаху. От бачите, що фотографується команда Азербайджана. Так, українці вже сфотографувалися, ну і зараз бачу, що наша команда дружною групою вирушає, можливо, для того, щоб знову, як і учора, зібратися у колі і налаштуватися на гру. От так само ми бачили, що хлопці учора от так збиралися, про щось між собою говорили, якісь настановчі слова. Можливо, капітан говорить, тому що установка від тренера вже відбулася. Разом і до кінця, кричать наприкінці, ну що ж, молодці, гарно налаштувалися. Тепер давайте познайомимося зі складом нашої команди. Як я вже казав,
одразу 8 змін у порівнянні із учорашнім стартовим складом. У воротах Артем Фастов із київського «Динамо». Незмінними залишаються трійка центральних захисників. Це капітан Марк Мампасі із «Шахтаря». Номер 4, 3 номер Віталій Роман із «Карпат» і 5 Максим Дячук із «Моршинської скали». Ну а далі усі гравці, які вийшли вчора на заміну. У центрі півзахисту 16-й Олександр Яцик із київського «Динамо» та 19-й Сергій Лебедів із команди «Дніпро-1». По флангу грають 22-й Василь Танчак з ФК «Львову» ліворуч і 2-й Юген Биков із «Карпат». У нападі атакувальне тріо у нас ліворуч діє 17-й номер Артур Микитишин із «Моршинської скали». Праворуч 11-й Ілля Квасниця із «Карпат» і на вістрі Денис Теслюк із «Волині». Ну, і зараз Биков не дістав м'яча. Учора азербайджанці поступилися розгромно Ізраїлю 0-6. Звичайно, ізраїльтяни здобули поки що найбільшу перемогу зі старту турніру. Атакує зараз непогано Микитишин. Одразу ж момент прийому, підключається і Яцик, тут же і Лебедєв. Одразу хлопці грають у пас, але вирішив технічну гру продемонструвати наш юний гравець і заробив штрафний, достатньо перспективний. Це Микитишин. Вчора достатньо активно він увійшов в гру. Подивимося, біля м'яча Лебедєв. Сергій дивиться, де партнери. Зіграв на Яцика, ближнього. І віддали назад у захисну ланку наші футболісти. Ось Віталій Роман. Довгий пас на Бикова, але Биков не дістає. Ну, обоє гравців із львівських «Карпат». І Роман, і Биков. Тому, очевидно, у клубі вже відпрацьовували таку передачу, але поки що напрацювань ми не побачили. Подивимося. Як правильно вчора зауважив Олександр Петраков, хлопці молоді. Вони достатньо багато помиляються, тому що у цьому віці просто неможливо не помилятися. Але найважливіше, що відзначив головний тренер, це те, що хлопці розуміють, що вони грають за національну команду, і це відповідно впливає і на сприйняття усього, що відбувається, і на мотивацію, на розуміння. Оце відзначив головний тренер збірної України Ю-17 Олександр Петраков, який вже вкотре приймає ось молодих, юних навіть, вони молодими стають уже до віку 19-20 років, коли вже завершальний період у тренера. Нагадаю, що 2011-го Олександр Петраков виграв із командою такого віку турнір Баннікова, а в 15-му через початок воєнних дій, через початок війни не відбувся турнір. Наші відібрали м'яч, зупинивши атаку азербайджанців. Віталій Роман з м'ячем. Де партнери? Поки що ближні є лише у захисті. Це Олександр Яцик, він відтягнувся. Центральний півзахисник. Марк Мампасі вчора впевнено вигравав дуелі і на горі, і внизу, вчасно виходячи, граючи на випередження. Биков перший на м'ячі. Тут уже Квасниця шукає, де вільні партнери. Поки що не знаходить, прикриває м'яч корпусом. Ось грає з ближнім, це Биков навішує у центр штрафного майданчика. Азербайджанці впливають м'яч у штрафного майданчика. Наші знову перші на підборі. Однак не вдається втримати м'яч. Контратака, пас на 16-го номера Джаніва. Тут Мампасі, прикривши м'яч корпусом, не дозволив заволодіти опоненту цим м'ячем. І Євген Биков із львівських «Карпат» буде вкидати м'яч за бокової. Так, потрібно пропонувати себе, виходити на вільний простір для того, щоб Биков мав кому вкинути м'яч. Ось таке довге вкидання туди у боротьбу. За м'яч зачепилися, але вигравши дві верхових дуелі. Все ж таки з м'ячем, але достатньо ще багато боротьби. Лебедєв обіграв одного, притримав його опонент рукою, але нічого, можна грати, вважає Андрій Федорук, рефері сьогоднішнього матчу. Йому, до речі, допомагають на лініях Артем Голік, Юрій Гординський.
Поки що в основному збірна України акцентує свої дії на правому фланзі. Вкидає Биков і вибиває м'яч в аут Міралі Ахмадов, гравець бакинського Нівчі. Олександр Яцик грає з Биковим. Биков прокидав собі на хід, і що, не було порушення правил, удар від воріт. У всякому разі, з перших хвилин українці володіють м'ячем, більше у них контролю, але трошки ще й присутня така суєта, не вдається чітко розіграти. В принципі, це ще перші хвилини, буквально 5 хвилин зіграли команди, тому, мабуть, це зрозуміло. Ну і велику ротацію зараз задіяв Олександр Петраков, одразу 8 нових гравців. Зрозуміло, що основне завдання – це підготовка до кваліфікації. Зараз хороший пас, Хвасниця виходить, удар і чудово! 1-0. От вам і вдалася комбінація. І це Микитишин, Артур Микитишин, вийшовши сам на сам, відкрив рахунок уже на 6-й хвилині. Артур Микитишин, гравець Моршинської Скали, зараз чудово вийшов сам на сам, класний був пас і переграв технічно голкіпера збірної Азербайджану Ельдара Тахізаде. Ну от якраз пройшла ця комбінація, те, чого і бракувало, контроль м'яча був спочатку і швидкий гол вдається провести синьо-жовтим. Так, українці повели, і таким чином це вже третій автор голу збірної України на цьому турнірі. Нагадаю, що вчора відзначилися Хлань і Кононов. Розігрують м'яч на своїй половині поля азербайджанці. Рустамлі, 20-й номер з м'ячем, пас поперек поля небезпечно, і перехоплює цей м'яч наш гравець. Пас одразу ж на Теслюка, але занадто сильно віддавав пас все той же Микитишин. Намагаються правим флангом організувати атаку азербайджанці. Ось пас на 16-го номера на Джаніва. Знову атака накочується. П'ятий номер пішов в обіграш, віддав на 21-го на Асадова. Асадов прокидає собі на хід, йому опонує Яцик. Простріл проходить, ось небезпечно, ви подивіться, пропустили 23-го Муса Заде. У штрафному майданчику пробив він зовнішньою стороною ступні, пробив хлестко, добре, що не влучив у рамку. Одразу два гравці намагалися заблокувати флангову передачу, але зробити це не вдалося. І ми побачили, як одразу виникла гострота. І фактично не просто гострота, а гольовий момент був у Муса Заде. На наше щастя, минулося. Безумовно, треба діяти уважніше. Дячук грає з Мампасі, капітан збірної України. Кого зіграє? Це Лебедєв. Лебедєв вперед. По флангу запустив Танчака. Танчак прикриває м'яч корпусом. Змушений віддати назад. Це Віталій Роман. Роман на Мампасі. Поки що граємо у пас. Достатньо багато хороших передач точних. Яцик по центру. Микитишин. Удар! І чудова комбінація. Ну це супер. Забиває Лебедєв. Микитишин активністю вирізняється. Відволік на себе достатньо багато гравців азербайджанської команди. Віддав пас і набігаючи розстріляв ворота Сергій Лебедєв. Гравець Дніпра 1. 2-0 уже на 9-й хвилині. Українці повели. Дуже гарний початок. Це дуже гарно, але не забуваємо, що буквально хвилину тому небезпека була і біля наших воріт. Тому, проводячи яскраві атаки, звичайно, треба не забувати і про захист. Теслюк пресингував центрального захисника збірної Азербайджану майже біля штрафного майданчика гостей. Проривається по лівому флангу Асадов. Асадов. Сильна навісна передача. Тут на м'яч встигає Микитишин, який слід було відтягнувся у захисні порядки. Але поборовся із ним також 17-й номер Казимов.
І м'яч повернули собі азербайджанці. Ахмадов відігрує назад на Хусейнова. Рустамлі запустив по флангу п'ятого номера Ахмадова. Ахмадов знову Асадов навішує. Ну, Асадов, як ми вже побачили, у ці хвилини основна флангова зброя. Ось такі запускає туди передачі у штрафний майданчик. І одного разу після цього виникла небезпека, коли українці дозволили вийти на м'яч гравцеві збірної Азербайджану. Цього разу все нормально, все спокійно розібралися гравці. Дячук. Яцик в дотик на Бикова. Биков таки встигає. Знову Дячук. Яцик. Не найкращий прийом. Прикривав м'яч корпусом і порушив правила 20-й номер команди Азербайджану Рауф Рустамлі. Олександр Яцик поперек поля на Романа. Віталій Роман дивиться, де гравці, де партнери. Ось пас на лівий фланг. Це Танчак, Танчак. Танчак обіграв опонента. Навішує і м'яч виходить на кутовий. На 11-й хвилині у нас перший кутовий у матчі. Артур Микитишин, який за системою гол плюс пас уже набрав 2 бали в сьогоднішньому матчі. І гол забив, і гольовий пас віддав. Зараз буде подавати кутовий. Звертаю увагу гравців арбітер. Була штовханина. Підкликає до себе двох гравців. Це наш капітан Мампасі і 21-й номер Азербайджана Асадов. Поки що усне попередження. Микитишин навішує. Вибивають м'яч азербайджанці, але на нашого гравця його пробивав Танчак. Поборолися за м'яч. І тут уже, очевидно, порушення правил було. Так, цей гол не зарахований. Порушення правил з боку нашого гравця. Видно, що активні дії спричинюють пожежу у лавах азербайджанської команди. Одразу здає, в принципі, зрозуміло, чому 0-6 вчора було, але це ж ніяк не привід для того, щоб розслаблятися, тим більше, що з усього видно, що саме з Ізраїлем у нас може бути вирішальна гра у третьому турі, тому потрібно діяти у своєму ключі, у своєму темпі, нарощувати перевагу. І з іншого боку, не будемо ще забувати про те, що Азербайджан також має свої контраргументи і, звичайно, буде намагатися їх використати. Квасниця вступив у боротьбу і вибив м'яч в аут. Міралі Ахмадов кидає м'яч за боковою. Джанаєв з м'ячем. Джанаєв проти двох. Знову пас на Асадова. Асадов навішує. Хто перший буде на м'ячі? Тут Теслюк. Теслюк відкидає на партнера. Це Яцик. Яцик діагональ на лівий фланг на Танчака. Але занадто сильно. І Танчак уже намагався у підкаті відібрати м'яч. Теслюк активно пресингує гравця захисту Азербайджану. І призводить до того, що азербайджанець вбиває м'яч в аут. Це був Хасанов. Активні дії нападника у першій стадії захисту також важливі, безумовно. Є можливість одразу ж перейти до контрнаступу. І бачимо, що Теслюк достатньо активно включається у пресинг, не дає вільно дихати захисникам. Танчак був на фланзі, не найкраща передача, але Танчак одразу ж намагається перехопити м'яч. Тут Мампасі, перший на другому поверсі. Яцик. Лебедєв, пас на Бикова. Биков. Встигає Биков. Навішує. Одразу двоє наших гравців виходили на м'яч. Пробував Танчак, але удар сильним і різким не вийшов, тому спокійно заволодів м'ячем Ельдар Тагзаде. Вибиває по центру. Тут спокійно Віталій Роман приймає м'яч.
Олександр Яцик. Пас на Квасницю. Квасниця головою скидав на партнера. Не точно, що дає можливість азербайджанцям вибити м'яч. Яцик виборов цей м'яч. Можна грати. Він дався прийом Квасниці і аут. Аут для команди Азербайджану. Міралі Ахмадов. Сильно вкидає за бокової до центральної лінії, але тут Биков на другому поверсі кращий. Лебедєв. Лебедєв. Танчак просить м'яч. Отримує його від Лебедєва. Але вперед немає вже можливості рухатися. І наші повертають м'яч у захист. Биков. Стигає до м'яча Яцик. Технічно Яцик обіграє свого опонента. Але той не здається. І знову перед тим же четвертим номером Яцик. Ось зараз такий пас в розріз, але ніхто із наших не вийшов. Ще вийде контратака в Азербайджан. Асадов зіграв з Джанієвим. Джанієв, але тут мампасі. Дуже непросто обіграти нашого капітана. Він виграє більшість дуелей, які ми бачили, зокрема, вчора. Микитишин! І, на жаль, ні. Чи то був такий пас, чи то удар не вийшов. Тепер залишається лише гадати. А позиція була перспективна. 2-0 українська збірна веде у сьогоднішньому матчі. Микитишин і Лебедєв забили ці м'ячі. Швидкі м'ячі нашої збірної. Але ми знаємо, що на цьому турнірі міжнародному, який безумовно є престижним, але етапом підготовки до кваліфікації юнацького Євро, Олександр Петраков активно використовує ротацію, тому цілком може бути, що після перерви знову ж таки буде зроблено багато замін. Пробиває здалеку 23-й номер Муса Мусазаде. Цей удар блокують захисники. Микитишин пішов вперед, але не дав себе пройти. 13-й номер Микита Писоцький. Контратака. Заблокували подачу Камаля Казимова. І буде кутовий. Кутовий азербайджанської команди. Подаватиме Ніхат Джафаров із бакінського Нівчі. Зумовно уважно потрібно діяти. Ми бачимо, що вся наша команда, за винятком Микитишина, у штрафному майданчику. Микитишин стоїть на лінії штрафного майданчика. Ой-ой-ой, помиляється Фастов. Не долетів до м'яча. Добре, що вибили захисники м'яч. Відібрав зараз м'яч наш гравець. Отримав комплімент від тренера. Це Ілля Квасниця. Контратака з нашої команди. Добре, що м'яч зараз відскакує до партнера. Підкат чистий. Підтягнувся Дячук після того, як вибили м'яч азербайджанці. Тут мампасі грає з Дячуком. І Дячук вимушений віддати назад на Фастова. Віталій Роман. Мампасі грає на Дячука. Дячук в центральній зоні. Одразу пас на Квасницю. Квасниця переадресовував далі. Ну, там Бикова ще не було. Тому зустрітися з м'ячем Євген не мав можливості. Очевидно, якщо б одразу розпочав рух в ту зону, то така б можливість була. Але Биков вичікував. Теслюк баражирує біля центральних захисників на цій лінії, намагаючись перехопити м'яч. Часом азербайджанці перевели на правий фланг і повертають знову на центрального захисника, намагаючись знайти коридори. Поки що це не вийшло, але от ледь не відібрали м'яча у атакувальній, у желанці, у переході до атакувальної заключної фази. Добре, що Мампасі підстрахував партнерів. Тут порушення правил проти Танчака. За плече протримав його азербайджанець. І штрафний удар для української команди. Микитишин, ми вже зауважили, що він і кутовий подавав, і так само буде виконувати штрафний.
Достатньо багато наших гравців у штрафному майданчику. Лише двоє залишилися на підбиранні. Фактично один на підбиранні і один біля центрального кола — Віталій Роман. Подача. Удар головою Мампасі. Гарно виходив на цю подачу. Пробивав Марк Мампасі. Вище воріт, але гарно зіграв зараз капітан. Небезпечно було, гостро. І зараз 20 хвилин минуло. Таким чином у футболістів є можливість для освіжаючої процедури, для прийняття водички. На 20-й хвилині, рівно на половині тайму. Нагадаю, що юнаки грають тайм по 40 хвилин. Є можливість буквально хвилинку попити воду, послухати певні рекомендації і підказки від головного тренера, від його помічників. Сьогодні 27 градусів, як і учора, під час матчу Україна-Латвія. Достатньо спекотно у ці серпневі дні у столиці України і у передмісті, у Бучі. Тому водичка ж ніяк не завадить, навіть є ще можливість прийняти льоду. Льодом кригою розтирають, я бачу, там і спину, і прикладають до шиї. Ну що ж, освіжилися хлопці, і зараз гра у нас відновиться. Чекає арбітр зустрічі Андрій Федорук, поки повністю команди повернуться на поле. Так, це вже відбулося. І зараз продовжиться у нас перший тайм. Перший тайм, в якому рахунок 2-0 на користь збірної України у матчі з азербайджанськими однолітками. Микитишин і Лєбідєв, нагадую, забивали сьогодні. Всі пішли, скомандував Олександр Петракові. Справді, пресингують. Є завдання відбирати м'яча. Все ж таки, поки що вийшли із таких лищат, але тут Дічук перший на м'ячі. Довга була передача під штрафний майданчик. Дивиться голкіпер, кому віддати. Змушений кинути м'яч на газон. Довга передача до центральної зони. Не ризикують уже азербайджанці, не розігрують м'яч у своїх оборонних порядках. Ну, довга передача призвела до того, що відібрали наші м'яч. І тепер азербайджанці вже намагаються пресингувати, але невеликою кількістю гравців. Наші поки що спокійно виходять з цього пресингу. Ну, тут не точна передача, але Биков вступає в боротьбу. Яцик підхопив, але Биков по ногах дав опоненту. Трішечки зіграв не за правилами. А так уже можна було би перейти у контрнаступ. Активно переміщуються наші футболісти усією командою. Діють на своїх позиціях, по лініях. Фастов кидає м'яч на Дячука. Дячук прискорюється на Яцика, Яцик на Бикова, Биков одразу на класницю, занадто слабко, але одразу вступає у боротьбу Биков, м'яч відбирає, финтить. Ще одна передача, хороша передача, тут Теслюк намагався обіграти візаві, але не вдалося йому цього зробити. 15-й номер, Решат Хасанов, центральний захисник, не дав себе обійти. Пісоцький, пас вперед, не зумів прийняти м'яч Джаніїв. Дячук і Мампасі. Пас на Віталія Романа. Захисник ось так на рухові обіграв опонента, але зіграв не найкращим чином. Поперечний пас, і от перехоплюють азербайджанці. Зараз Асадов з м'ячем. Яцик намагається йому опонувати. З правого флангу Казимов, і вибивають м'яч в аут. От так, здавалося би, на рухові обманув Віталій Роман
гравця атаки Азербайджан, але пас віддав поперек поля і дуже небезпечно. Дячук уже кинувся рятувати ситуацію, але перехопили м'яч азербайджанці. Звичайно, так діяти не слід. У цій віковій категорії, звичайно, такі помилки трапляються доволі часто, але думаю, що тренери проаналізують. Так, кулаком таки дотягується Фастов, але фактично не вибиває. Так, тільки торкнувся м'яча. Добре, що допомогли захисники. Довга передача від центрального кола у виконанні п'ятого номера Міралі Ахмадова, але не точна. І ось зараз Олександр Петраков також підказує Віталію, що в поперек поля не можна давати передачу. Чимало новачків, от уже і перед цим турніром казав Олександр Петраков про те, що буквально 5 днів попрацювали із 12 гравцями, які новозапрошені до цієї збірної. Ну і продовжується робота. Безумовно, знаємо, що Олександр Петраков наставник досвідчений і наставник успішний, найбільш успішний на юнацькому рівні в Україні. Тому він знає, де і що треба підказати. Ну а Віталій Романів вчора в деякі моменти помилявся, однак сьогодні йому довірив також тренер місце у стартовому складі. Усіх трьох центральних захисників залишив ось цю ланку незмінною Олександр Петраков. Мампасі вступає у боротьбу, але вдається тут вийти сухими з води азербайджанцям. Ось Асадов знову на лівому фланзі, пас низом. Ох, влучає зараз Дячук у Лєбєдєва, але добре, що сам же підхопив м'яч, і цим рикошетом азербайджанці не змогли скористатися. Квасниця. Яцик, пас на правий фланг, на Микитишина. Тут перший все ж таки Ахмаду, але порушив правила Микитишин, попри те, що тренер казав не робити цього. Все ж таки юнача запальність, напевно, зіграла. Велике бажання відібрати м'яча. 27-ма хвилина зустрічі. 2-0 українці ведуть. Нагадаю, що 40 хвилин триває у нас тайм. Так що грати залишається ще буквально 14 хвилин. Відібрали м'яч зараз у межах правил. Яцик. Яцик грає з Лєбєдєвим. Лєбєдєв дивиться на партнера. Ось віддавав на Теслюка, але тому не вдалося прийняти м'яч, прокинути собі на хід. Ось Віталій Роман зіграв на випередження, перехопив м'яч. Це вже Лєбєдєв з м'ячем. Лєбєдєв віддає на Теслюка. Але тут уважно діє 15-й номер. Хоча й зараз Теслюк попресингував його і відібрав м'яч. Хто буде першим на м'ячі? М'яч трохи заметався у штрафному майданчику. Тут Микитишин. Микитишин прикриває м'яч корпусом, віддає на партнера. Залишили м'яч у себе українці. Мампасі. Яцик технічно обіграв. Олександр Яцик продовжує рухатися на штрафний майданчик. На Бикова. Биков таки дістається до м'яча і вибиває м'яч. 13-й номер Пісоцький із штрафного майданчика. Мампасі з м'ячем. Грає на Романа. Вперед, точно, на Микитишина. Микитишин розвертається. Удар здалеку, значно вище воріт. Наважився на удар, пробив. Бачимо, що гравець достатньо сміливий, не боїться загострювати. Показує приклад іншим. Ну от, наважився на удар, нічого, що вище воріт, але добре, що вирішив пробити. Усі 5 захисників зараз біля центральної лінії, захисників нашої команди, майже в одну лінію вишикувалися, чекаючи вибивання м'яча, ну а вже тоді почали рух. Зараз Мампасі вибиває м'яч, розряджає ситуацію. Ахмадов.
лівий захисник збірної Азербайджану. Шукає, кому вкинути. Ось Мусазаде. Вільний. Мусазаде отримує м'яч. Його пресингував Мампасі. Мусазаде віддав пас назад. Джаніїв. Відібрали наші м'яча і аут для збірної України. Заключні 10 хвилин першого тайму залишається ще зіграти. Азербайджанці у ці хвилини поки що м'яч зберігають у себе, але без видимого якогось загострення, яке би приносило їм якісь плоди. Микитишин першим на м'ячі. І що, було порушення правил? Так, було порушення правил з боку азербайджанця і штрафний на нашу користь. Одразу ж розіграли. Віталій Роман поперек поля все ж таки грає. Ну тут ситуація була не така загрозлива. І крім того, вдався точний пас, різкий точний пас. Дячук, Квасниця, Квасниця, Лєбідєв. Азербайджанці активно підказують один одному. Тут Микитишин, Микитишин. На ньому одразу двоє. Віддає пас на Бикова. Биков, щоправда, вже почав повернення. І тут, подивіться, який швидкий Євген. Все-таки виграє боротьбу за м'яч. Квасниця. Простріл і... Азербайджанці м'яч виносять, і от як ситуація повертається. Але все ж таки Роман встигає. Встигає Віталій Роман вибити м'яч. Ну, щоправда, тренер хотів би, щоб він зіграв більш холоднокровно. Була можливість віддати на голкіпера і таким чином залишити м'яч. Звичайно, що Олександр Петраков прагне від своїх футболістів і максимум, і в тому числі відпрацьовувати вже зараз, коли це турнір міжнародний, але все ж таки це не є кваліфікація чемпіонату Європи. І тут треба вчитися, як діяти розраховано, виважено, як діяти холоднокровно. Євген Биков зараз вкидатиме м'яч за боковою. Справді вражає своїми швидкісними характеристиками. Цей гравець вже неодноразово в таких забігах вигравав дуелі. Дуже швидкі, невисокого зросту, фланговий захисник. Ну тут у моделі Олександра Петракова він діє не лише у захисті, але й у півзахисті по всьому флангу. Відпрацьовує вінгер такий. Вінгер, латераль, напевно, краще сказати. І вінгера грає, і захисника крайнього. Яцек порушив правила у боротьбі за м'яч, порушив проти Рустама, Рустамлі. Намагається підбадьорювати своїх хлопців і наставник збірної Азербайджану Вугар Мамат. Довга передача під штрафний майданчик. Дячук вибиває м'яч, хоча позаду був голкіпер, але в принципі ситуація могла бути загрозливою. І Дячук зіграв, очевидно, просто, але надійно, вибивши м'яч за межі. Тепер треба концентрувати свої дії уже на захисті під час виконання стандарту. Мусазаде буде подавати кутовий. Подача. Ну, м'яч летить аж на протилежний кут штрафного майданчика. Тут Пісоцький. Вибивають наші м'яч у нього з-під ніг. Відпрацював Роман. І тут знову Роман перший на м'ячі. І не вибив одразу, а зумів другим дотиком вибити м'яч у поле. Лєбідєв на фланг. Микитишин прокидає собі на хід, але не дає йому пройти гравець захисту Джалал Хусейнов. Атака флангом у виконанні збірної Азербайджану. Мусазаде на Асадова. Пропонує свої послуги партнер. Отримує м'яч.
Рустамлі. Рустамлі проходить. Дячук активно вступає у боротьбу і вибиває м'яч у кутовий. Ну що ж, не відмовиш у техніці. Ані м'яч пішов таки від азербайджанця, тому буде удар від воріт. У техніці не відмовиш нашим кавказьким гостям. Завжди на Кавказі були технічні гравці. І тут це присутнє, але, звичайно, що стосується атлетизму, швидкості, то поки що бачимо у першому таймі, принаймні, поступаються українцям за цими компонентами хлопці з Азербайджану. І, відповідно, і техніка не діє так, як могла би діяти у поєднанні зі швидкістю, з атлетизмом. Мампасі грає з Дячуком. На правому фланзі Биков. Ні, м'яч не доходить до нього. Буде аут. Встиг перехопити м'яч 21 номер. Квасниця на Бикова. Биков переводить на інший фланг. Ну тут навіть не на фланг, а вийшов пас у боротьбу. І навіть Петраков кричить, що цього не треба робити. Власне, одразу ж коментує дії своїх гравців. І чути й нам. Роман на Мампасі. Лебедєв. На правому фланзі Микитишин. Микитишин. Відбирають на м'яч українці. Мампасі. Дячук. Биков вільний на правому фланзі. Ось хороший пас одразу на Квасницю. Квасниця обіграв двох. Віддає передачу. Хороша передача. Ось є можливість забити і м'яч у ворота. Вільним був наш нападник Теслюк. Биков прострілив з правого флангу. Повернули потім м'яч із лівого флангу. Здається, це був Микитишин. І Теслюк таки зумів підставити ногу і забити третій м'яч на 36-й хвилині. Ну що ж, 3-0 уже у першому таймі. Достатньо перспективно стосовно загального рахунку. Не думаю, що у нас прямо таке змагання з Ізраїлем, хто більше заб'є. Але, в принципі, це цікаво. Цікаво з статистичної точки зору, яким буде рахунок сьогодні. Порушення правил з боку Квасниці. Джалал Хусейнов біля м'яча. Ось така діагональ, не найкращим чином. Микитишин спокійно м'яч перехоплює, але не точно віддає. Тут Пісоцький перехоплює. Пісоцький. Ахматов на лівому фланзі. Перед ним Квасниця. Не просто пройти Квасницю, не виходиться. Дещо нервує гравець Азербайджана. 20-й номер пішов в обіграш, Рустам Лі, але порушили проти нього правила наші хлопці. Пісоцький на правому фланзі, віддає пас вперед на Казимова. Але тут Віталій Роман переграє свого візаві, залишає м'яч у грі. Танчак вступив у боротьбу. Від кого м'яч пішов за межі поля? Від азербайджанського гравця. Аут для збірної України. Що ж, заключні хвилини першого тайму 3-0 на користь синьо-жовтих. Танчак вкидає за боковою на Романа. Роман грає через Мампасі. Мампасі на Дячука. Довгий пас із глибини поля. Мампасі знаходить таки Танчака. Той виграє боротьбу на другому поверсі. Але від
нього м'яч котиться просто в руки голкіпера збірної Азербайджану. Не було там партнерів. Що ще встигнемо побачити наприкінці першого тайму? Фактично залишається хвилина. Ну, подивимося, зараз якраз четвертий резервний арбітер стояв із табло, щоб показати нам. Так, от він і стоїть. Зараз показує. Одна хвилина. Одна хвилина компенсованого часу у першому таймі. Мампасі. Теслюк приймає м'яч. Теслюк там. Микитишин боровся за м'яч. У межах правил відібрали у нього. М'яч вважає рефері Андрій Федорук. Достатньо активно передають м'яч у центральній зоні азербайджанці. Без просування вперед. Наші пресингують. І ось зараз відбирають м'яч. Микитишин виходить сам на сам. І зупинив його опонент. І що буде? Вихід сам на сам. Фол останньої надії. Так, червону картку отримає гравець збірної Азербайджану. Ну, так само, як і вчора, за фол останньої надії отримав червону картку наприкінці зустрічі капітан латвійської збірної Вільніс. Микитишин перехопив м'яч, виходив сам на сам. За плече зупиняв його гравець збірної Азербайджану. Впав ще до штрафного майданчика Микитишин, тому... Тому штрафний. Штрафний удар, хто буде виконувати? Ну, ми бачимо близькість вбивця. До воріт, не пенальті, але дуже і дуже небезпечно. Фактично 16 метрів і скільки? 50 сантиметрів. Ну, можливо, ну не 17, напевно, 16 і ще трішечки. Лебедєв біля м'яча. Лебедєв пробиває і чудово забиває. Ну що ж, супергол. Чітко перекинув у верхній кут. Лебедєв забиває, уже роблячи дубль. І одразу ж дає свисток про завершення першого тайму Андрій Федорук. Таким чином нічия в цьому матчі навряд чи буде. Нічия, хто значить буде, це вже така обмовка вийшла. 4-0, перший тайм виграє збірна України в Азербайджана. Відпочинемо трішечки і повернемось до трансляції на YouTube-каналі Української асоціації футболу.
с Ванчем живу. Дорогі друзі, продовжуємо трансляцію матчу Україна-Азербайджан на міжнародному турнірі пам'яті Віктора Баннікова. Після першого тайму рахунок 4-0. У нашій команді дубль зробив Сергій Лєбєдєв. Ще один м'яч забив Артур Микитишин. І ще один Денис Теслюк. Це автори забитих м'ячів. Лєбєдєв на заключні вже навіть компенсовані хвилині першого тайму класно виконав штрафний. От у нас три заміни одразу ж і готуються. Спочатку нашого тайму ось ці хлопці. Це у нас так якраз розвернулися боком. 16-й номер, 6-й і 13-й. Ну що ж, це якраз, до речі, ці хлопці, які вчора не були задіяні у матчі, тому що сьогодні у стартовому складі вийшли 7 польових гравців, які вчора вийшли на заміну. Ну і голкіпер Фастов вперше на турнірі вийшов. І от зараз якраз Олександр Петраков випускає гравців, які поки що були не задіяні. Антон Богдан під 15-м номером виходить. Під 15-м номером змінює він, очевидно, Теслюка, так. 6-й і 13-й, а це якраз два гравці, які змінюють двох центральних захисників, які грали з Мампасі. Тобто змінюють Романа і Дячука. Це у нас якраз от Марків, 6-й номер. І Коновалов. Зробили заміну і гравці азербайджанської команди, 3-й номер. Центральний захисник, так. Замінив також центрального захисника. На жаль, не показував табло арбітер. Зараз розберемося, якого саме, очевидно, або 15-го, або 4-го. 15-го номера змінив. Так, 15-го номера змінив Хасанова. Номер 3-й Рагів Абішов вийшов на заміну. Буде цементувати тепер центр захисту. А ні, це ще не все. Виходить ще хтось. А, Пісоцький, я бачу, 13-й номер пішов. А, так, ще чекають. Хвилину просять азербайджанцям дати для того, щоб провести ще одну заміну. Очевидно, замість якраз Пісоцького хтось і вийде. Пісоцький грає на правому фланзі захисту. Все ж футболочку одягає гравець під номером 6. Гравець під номером 6. Це у нас Ульвій Мадатов. Ульвій Мадатов. Він замість Пісоцького на правому фланзі захисту буде діяти. Так, довелося пройти повз роздягальню азербайджанської команди. Такий жорсткий чоловічий крик стояв від головного тренера. Очевидно, що про Чухана отримали трохи хлопці. Ну, мабуть, має бути якісь висновки зроблені хлопцями у перерві. Азербайджанці вже 10 м'ячів за дві гри пропустили. Ну що ж, склади у нас освіжилися гравцями. Зараз дізнаємося, хто як краще провів заміни. Почався другий тайм, отож давайте зі складу нашої команди все-таки цього разу розпочнемо. У нас у воротах Артем Фастов разом із центральним захисником Марком Мампасі, капітаном нашої команди під номером 4. Тепер діють два нові гравці, замість уже знайомих нам Віталія Романа та Максима Дічука, вийшли 13-й Вадим Коновалов і 6-й Павло Марків. Опорні півзахисники у нас 16-й Олександр Яцик, 19-й Сергій Лєбєдєв, 16-й і 19-й відповідно. Зліва на фланзі, ось він приймає м'яч, 22-й Василь Танчак, справа на фланзі Євген Биков, другий номер. І тріо атакувальних гравців, 11-й Ілля Квасниця, 17-й Артур Микитишин, вони по краях. І у нападі замість Дениса Теслюка ось зараз вийшов Антон Богдан, 15-й номер. Він із училища фізкультури, вищого училища фізкультури РВУФК. Антон Богдан
якраз представляє той заклад, в якому до юнацьких збірних свого часу працював Олександр Петраков. Коновалов зараз на Мампасі, Мампасі на Марківа. Ну, поки що спокійно, ось така перепасовка. Мампасі, ось довгий пас на Танчака. Танчак не встигає до м'яча, не зумів прийняти. Але от великий палець догори показав Олександр Петраков Мампасі за таку передачу. Тренер залишився задоволеним такими діями. До речі, у нас же паралельно відбуваються 4 матчі на турнірі. У нашій групі після першого тайму Ізраїль 1-0 мінімально виграє у Латвії. Яцик зараз м'ячем на Бикова. Биков хоче штрафний майданчик, навішує одразу ж тут Микитишин. Микитишин трішечки не встигає до м'яча. 1-0, так само, до речі, як і у нас учора після першого тайму Україна вигравала у Латвії. А у групі Б Туреччина, Словаччина 1-0 і Білорусь-Литва 0-0. Ну, у групі Б не все так прозоро, як у нас, де поки що обидві команди, ну, поточно мають по 6 очок. Звичайно, ще Ізраїлю ту гру з Латвією треба закінчити. Там мінімальна перевага. Сподіваємося, що латвійські хлопці ще себе покажуть, як учора у матчі проти нашої команди. Микитишин. Коновалов програє боротьбу. Програє боротьбу 16-му номеру Джаніву. Так от склад, до речі, збірної Азербайджану. Так, у воротах Ельдар Тагізаде, у центрі Джалал Хусейнов і зараз вийшов також Рагів Абішов. На флангах Міралі Ахмадов і Уві Мадатов. Центральні півзахисники Джафаров і Рустамлі. Атакувальні гравці ліворуч Асадов, праворуч Казимов і Муса Заде під нападником Джанів. Лебедєв. Пас на Танчака. Танчак з м'ячем. Танчак. Проти нього гравець, який щойно вийшов і порушує правила. Мадатов. Микитишин, ми вже звикли, що він завжди виконує стандарти. Наші хлопці ведуть активну боротьбу за м'яч у штрафному майданчику суперника. Поки що достатньо багато переміщень, руху, підштовхування один одного. Арбітер уважно стежить і дає сигнал. Подача і пробив. Вийшов таки на цей м'яч, це, здається, Олександр Яцик. Але удар вийшов надто вище воріт. Ні, все ж таки, здається, це був Коновалов. Коновалов пробував. Так і заде. Вибиває м'яч достатньо сильно. Боротьба за м'яч йшла. Іскочив м'яч зараз до Джанаєва. Джанаєв віддає пас на партнера. Охо-хо-хо-хо! Який красивий гол виходить зараз у азербайджанців. Класний удар. І от просять м'яча назад. Серйозно налаштувалися відігруватися азербайджанці. Ну що ж, класний удар вийшов у 8-го номера Ніхата Джафарова. Джафаров пробив класно. Муса Заде все ж таки. Так, 23-й Муса Заде відзначився. Ну от, забили один м'яч у відповідь гравці збірної Азербайджану і одразу ж попросили м'яч собі назад. Ну що ж, це хороший холодний душ для нашої команди. Уже вкотре намагаються атакувати через лівий фланг, через Танчака. Муса Заде достатньо активний хлопець, який діє під нападником Джанівим. Не раз уже
виявляв потуги обіграти, віддати гострий пас. Ну, от класний удар йому вдався. Подача. Виносять м'яч азербайджанці. І не вдалося Макетишину його прийняти. Азербайджан вкидатиме з-за бокової. Нагадаю, що кваліфікаційний турнір до Євро-2020 відбудеться у листопаді. Наша група буде грати у Португалії. Крім португальців, у нас також суперники грузини та албанці. Перша гра буде з грузинами, потім з албанцями, потім з португальцями. І із групи виходять дві команди в еліт-раунд. А еліт-раунд тоді вже відбудеться у березні. Фінальний турнір в Естонії відбудеться у 20-му році, у травні. Фастов упіймав м'яч. На Коновалова відкинув. Коновалов на мампасі. Яцик. Діагональ на Бикова. Тут перший на м'ячі. Гравець збірної Азербайджану. Але Квасниця зачепився за м'яч і порушили проти нього правила. Одразу наші розіграли Биков. Биков навішує штрафний майданчик. У центр штрафного майданчика віддавав передачу. Ну а ось тут подивіться, Джанію обіграв свого візаві. Включив швидкість, але Марків вибив м'яч в аут. Збив темп атаки. Лежить на газоні гравець збірної Азербайджану. Корч, очевидно, схопив молодого хлопця. І це причина того, що призупинив зараз гру. Арбітер зустрічі Андрій Федорук. Сподіваємося, що все минеться. Зараз допомагають медики юному гравцеві побороти цю судому. Але когось покликав уже тренер, можливо, і зроблять заміну зараз. Кульгаючи йде з поля. Це якраз Муса Заде, до речі, який забив м'яча. Будуть змінювати автора голу. Муса Заде, бачите, схопив корч, там щось намагалися йому допомогти, але, видно, не допомогло. Ну от, Муса Заде зараз піде уже з поля. Вдається зробити простріл, але тут нікого немає. Спокійно Мампасі забрав м'яч. Лебедєв на правий фланг. І Рустамрій не зумів прийняти м'яч. Той у Бикова. Биков віддає передачу на Яцика. Яцик. Яцик наближається у штрафному майданчику. Яцик удар. І голкіпер фіксує м'яч. Так і заде. Яцик зараз заволодів м'ячем і одразу прокидає собі на хід. Микитишин з м'ячем прийом, але відскочив м'яч достатньо далеко і встигає голкіпер першим до м'яча. Пожвавилися безумовно азербайджанці. Забитий м'яч додав їм наснаги, але наші перехоплюють. Лебедєв, Квасниця, пас наліво, тут Танчак. Танчак прострілює. Випереджає Лебедєва. Гравець збірної Азербайджану, це був 8 номер Джафаров. І можливість перейти до контратаку. Контратаки Джаніїв. Джаніїв достатньо вглиб відійшов. Гравець, який на вістрі атаки діяв у першому таймі. Зараз ми бачимо його у глибині. Асадов переводить м'яч на 17 номера Казимова. Недостатньо точно. І от заміна якраз. Ми бачимо, що двоє наших гравців тут вийдуть на
поле навіть троє. Десятий номер у гру увійшов замість Муса Заде, який пішов уже з поля трохи раніше. Десятий номер Вусал Гамбаров. Замість номера 23-го Муса Мазовюка грає номер 10-й Вусал Гамбаров. Ну, а у нас уже вийдуть добре нам знайомі хлопці із вчорашнього матчу. Це Хлань, Хромей і Кононов. Хромей у центр захисту піде замість Лебедєва. Кононов замість Бикова на фланг. І Квасниця пішов, вийшов Хлань. 10-й, 14-й і 18-й. Ці хлопці вчора були, скажімо, такими законотворчими в плані гри. Вони визначали почерк, дуже активні були усі. Хромей у центрі півзахисту, Хлань в атаці, Кононов на фланзі достатньо впевнено діяв. І саме Кононов забив вчора переможний м'яч, нагадаю. Ось Кононов одразу намагався зустрітися з м'ячем, поки що прийом не найкращий, але це можливо тому, що перший дотик до м'яча. Можна було б припустити, що це підсилення гри, тому що, в принципі, це хлопці основного складу. Але, мабуть, і поняття основного складу дуже відносне, тому що у цих іграх, на цьому міжнародному турнірі, якраз дуже важливу інформацію отримає Олександр Петраков для того, щоб визначитися все ж таки, хто саме у нього starting 11, а хто не starting 11. Замість номера 19-го Сергія Лебедєва грає номер 18-й Михайло Хромей. Замість номера 2-го Віталія Романа грає номер 14-й Дмитро Цоларов. Substitution pre-play team. Номер 11. Казимов активно йде на мампасі. Підбирають наші хлопці м'яч, граючи чітко достатньо. Танчак зараз опинився у захисті, це мампасі, Хромей. Знову мампасі з м'ячем, Танчак вільний і отримує м'яч. Казимов атакував Танчака, але той не здався. Хромей з м'ячем, Хромей дивиться, де партнери. Мампасі, довгий пас вперед. Тут Богдан намагався вийти на побачення з м'ячем. М'яч відскакує до Микитишина, Микитишин. Хромей відпасовує назад. Це Марків, Марків знову на Хромея. Коновалов, Мампасі змістився дещо лівіше, Мампасі. Ось віддає зараз вперед на Богдана. Тому м'яч влучив у коліно, тому відскочив, але була інша проблема, це офсайд. П'ятдесят шоста хвилина зустрічі, 4-1 у нашому матчі. Так і Заде вибиває м'яч сильно. От Танчак перший на м'ячі, Микитишин прокидав на Хланя, але той був в офсайді, тому розумів, що приймати м'яч не має жодного сенсу, оскільки суддя дасть свисток. Тому пропустив м'яча, і зараз так і Заде дивиться, яким чином виконувати йому удар від воріт. По центру пробив. Тут Мампасі виграє боротьбу. Ну що ж, трішечки сумбуру у ці хвилини. Подивимося, як буде далі. Команди зіграли вже 15 хвилин у другому таймі. Танчак виходить на м'яч, головою зіграв, але перехопили м'яч азербайджанці. Пас на Джаніва. Джаніїв у штрафовому майданчику. Небезпечно. Джаніїв. І другий м'яч забивають азербайджанці. Ось вам і такий камбек. Джаніїв продемонстрував
зараз хорошу техніку і вже 4-2. Так, уже два м'ячі забили азербайджанці. І нашій команді треба все ж таки зібратися. Тому що з таким темпом можуть бути проблеми. Вийшли троє свіжих гравців. Гравців, які вчора добре себе показали. Хромейо зараз віддає діагональ на Кононова. Кононов приймає м'яч Кононов. Хлан біля нього на Хланя віддає, але не дуже зручно. Хлан змушений повернутися назад. Тут Яцик. Яцик. Підганяють азербайджанці своїх футболістів. Хотіли б, щоб вони на цій же хвилі продовжували так само діяти. Так, два м'ячі вже вдалося їм забити за 15 хвилин. Танчек приймає м'яч на фланзі, обігрує свого візаві, але тут підключається, однак, достатньо грубо 17 номер, і це жовта картка, очевидно. Так, 17 номер отримає жовту картку, це Камал Казімов. І штрафний для збірної України, звичайно, зіграв грубо, так стрибав ногою. Ну, вже одне вилучення було у азербайджанців наприкінці тайму. Все ж таки, думаю, що тут би так жорстко рефері зустрічі Андрій Федорук не став вчиняти, але такий був стрибок у польоті, що могло б бути на дорослому рівні і вилучення. Штрафний доволі перспективний. Хлань і Хромей біля м'яча. Двоє гравців у стінці, вже трьох гравців підкликав Олександр Петраков наших. Вони переодягаються. Ну, ця заміна буде, я думаю, з хвилини на хвилину, але зараз вся увага на штрафний майданчик азербайджанців. Хромей пробиває на силу, влучає у стінку. З криком вибігають азербайджанці із захисту. Давай, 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 кричать. Марків тут на м'ячі. Завелися азербайджанці, так що нашим потрібно також холоднокровно і чітко діяти. Мампасі зараз з м'ячем. Мампасі. Зіграв із Коноваловим. Тут Яцик. Яцик знову Мампасі. Хромей з м'ячем. Обігрує візаві. Пас на фланг. Кононов зі Хланем. Хлань одразу ж повертає. Ну, трошечки би сильніше, було би краще. Хромей. Перший на перехопленні. Танчак. Активніше стали пресингувати азербайджанці. Активніше, все ж таки, після тренерського наганяя у перерві стали діяти. Марків. Гравець львівських Карпат зіграв на Коновалова. Яцик. Не вдається точна передача. Тут Кононов. І що було порушення правил, так? З боку нашого флангового гравця. Штрафний виконують азербайджанці, сильно пробиваючи м'яч по ближчому штрафного майданчика українців. Наші виграють м'яч на другому поверсі, але Хланеві не вдається чітко прийняти м'яч. І це вже Джафаров з м'ячем. Джафаров віддає на Казімова. Казімова на правому фланзі. Казімов танчика не зумів пройти. Підключився Коновалов, м'яч вибили. Богдан відпасовує тут на партнера. Хлань запускає йому м'яч, треба вмикати швидкість. І вибиває такий м'яч захисник збірної Азербайджану Хусейнов. Небезпечно було, і голкіпер збірної Азербайджану ось так небезпечно побіг. Могли б прокинути м'яч повз нього. На його щастя, захисник перший встигнув до м'яча. Віддає довгу передачу Мампасі на Хланя. Хлань вмикає техніку. Хлань у штрафному майданчику. Хлань обігрує двох. Хлань іде на третього. І тут уже перестарався вже наш маленький Мессі.
М'яч виходить за бокову і буде у нас знову потрійна заміна. Вийдуть гравці стартового складу вчорашнього матчу. Це Бомащук, Волошин і Урсолов. Замість Яцика Бомащук. Центр півзахисту. Урсолов змінить Танчака. А Волошин Микитишина. Урсолов одразу ж взявся до роботи. Вкидає м'яч за боковою на Коновалова. Хромей. В центрі півзахисту. І ось на Урсолова запускає хорошу діагональ. Урсолов на лівому фланзі. Урсолов віддає м'яч на Волошина. І що офсайд? Офсайд. Забіг Назар. Положення поза грою. Заміна у складі збірної України. Замість номера 22-го Василя Танчука грає номер 8-й Станіслав Урсолов. Замість номера 16-го Олександра. Взагалі у складі нашої команди найбільше представників із Київського Динамо, шестеро гравців, п'ятеро з Карпат, по троє із Донецького Шахтаря та Моршинської Скали, два гравці з Дніпра-1 і по одному з Велені Львова та РУФК, або, як зараз кажуть, РВУФК. Допомогу надають Казимову зараз медики. Ну що ж, зіграно у нас, до речі, вже більше 20 хвилин. Якраз можливість і водичку попити. Про це Андрій Федорук зараз і сигналізував. Ну що ж, цю 20 хвилинку однозначно собі в актив може записати Азербайджан. Зуміли забити два м'ячі, скоротили відставання до двох. Це вже не розгромні 0-4, це вже зовсім інший рахунок, 2-4. І причому такий рахунок дає підстави для того, щоб сподіватися навіть на вирівнювання ситуації. Не знаю, отак просто обмовка наприкінці тайму вийшла про нічию, а хто його знає, цілком усе й може бути. Головне тут зараз українцям свою гру тепер нав'язати, повернути те, що їм вдавалося в першому таймі, звичайно. Дуже багато замін робить Олександр Петраков. Його основне завдання – команду підготувати до кваліфікаційного турніру. Але я хочу сказати про те, що от при таких великих замінах, великій кількості замін, звичайно, дуже важко зберегти той ігровий, може, не стільки малюнок, як ту ігрову потужність, перевагу, яку команда мала у тому складі, який вже був зі старту. Ну, але тренер освіжає склад, і гравці працюють разом. Зміни по позиціях, саме там, де є конкуренція на кожній з цих позицій. Ось зараз Волошин активно пішов на м'яч. Блокував вибивання м'яча. Ну, принаймні, вдалося зупинити розвиток контратаки команди Азербайджану. Хромей. Тут перший на м'ячі Хромей. Віддає на Хланя. Хлань. Кононов забігає. І що? Порушення правил. Було порушення правил з боку українців. Довгий пас від захисника азербайджанської команди. Знову підштовхнули тут наші опонентів. Гамбаров зараз біля м'яча. Він буде виконувати штрафний. Ну, власне, безумовно, що буде подача до воріт достатньо далеко. Ну, четверо гравців Азербайджану на лінії штрафного майданчика.
ведуть боротьбу за позицію із українськими оборонцями. Навіс. Мампасі виграє боротьбу. Хромей тут перший на м'ячі. На Богдана переадресовує м'яч. Богдан сам, але ось би точно передачу зробити. На жаль, от її не виходить, тому що там Волошин уже паралельним курсом рухався. Марків на Кононова. Кононов на правому фланзі. Кононов вперед. І від ноги захисника збірної Азербайджану Абішова м'яч виходить. За межі поля. Урсолов буде виконувати кутовий. Достатньо багато наших у штрафному майданчику. Виграти би боротьбу на другому поверсі. Подача. І м'яч знову виходить за межі поля. Знову буде кутовий. Ні, удар від воріт. Все ж таки удар від воріт. Від когось із наших хлопців пішов м'яч за межі поля. Ну, грати вже залишається 13 хвилин. Подивимося, арбітер щось ще може компенсувати. Тому що були зупинки, двічі надавали допомогу гравцям азербайджанської збірної. Так і заде. Вибиває м'яч. Виграє верхову дуель Коновалов. Тут Хлань, Хромей. Одразу двоє кидаються на нього і відбирають м'яч у Михайла. Джафаров відкидав м'яч в бік. Добре, що там зорієнтувався Марків і зумів вибити м'яч в аут, тому що ситуація була достатньо загрозлива. Ну, пас вперед на Богдана. Волошин тут першим на м'ячі. Прокидає м'яч на хід, але Хлань до цього м'яча не встигає. Хлань. Від кого м'яч виходить? Від азербайджанця. А от для збірної України. Марків. Марків на мампасі. Бомащук тут. Бомащук пас вперед. Кононов уже на лівому фланзі. Кононов. Кононов прострілює. Азербайджанці виносять м'яч із штрафного майданчика. Казімов у підкаті. Волошин чітко. Ой-ой-ой-ой. Тут уже так грубо було зіграно. Вибачає Касімова Андрій Федорук. Штрафний для нашої команди. Хромає з м'ячем. Достатньо багато крику від хлопців з Азербайджану. Впав хтось із їхніх гравців. Тримається за живіт. Це 16-й номер. Джаніїв. Що показує, що хтось його вдарив у живіт? Показує на Урсолова. Андрій Федорук розмовляє із Урсоловим достатньо голосно. Чи бачив цей момент рефері? Очевидно, ні. М'яч віддано збірній України. Хлань з м'ячем. Пас вперед. Ось Кононов прострілює. Марків. Допомагають наші хлопці-азербайджанці, бо схопила судома. Кононов першим прибіг на допомогу, але вже підбіг і азербайджанець, котрий
продовжив допомагати своєму партнеру. Ну що ж, набігалися хлопці сьогодні. І ми бачили, що азербайджанці активно розпочали другий тайм. Так увімкнули швидкості. Може, десь навіть не ті швидкості, до яких вони звикли. Тому що от ми бачимо вже в третього гравця хапає Судома. Одного із таких хлопців, яких корчі хапали, поміняли навіть. Залишається грати вже менше 10 хвилин. 72 хвилина зустрічі. 4-2. Марків перший на м'ячі. Штовхав у спину Гамбаров нашого гравця Бомащука. Це вже Хромей. Хромей часто розпочинає наші атаки. Грає у центрі, так само, як і Бомащук. Більшою мірою Хромей віддає передачі в атаку. Коновалов. Точно. Тут Бомащук. Бомащук на Марківа. Марків, Хромей. Хромей шукає вільних партнерів. Хромей звільняє собі простір. Хромей. Діагональ на вільного Урсолова. В офсайді опинився наш гравець, хоча достатньо глибоко був, все ж таки у стадії атаки. Але офсайд організували штучний гравці Азербайджану. І ось у такій ситуації положення поза грою у нас. Підганяють своїх азербайджанці із тренерської лави. І самі футболісти, коротше, їдуть вперед. Розраховують все ж таки врятувати гру. Наші кавказькі гості, ну це правильно, треба прагнути завжди максимуму. Кононов назад на Марківа. Марків поперек на Мампасі. Мампасі Бомащук чекає передачу, отримає. Бомащук, ну, вирішив обіграти Джафарова без успіху. Джафаров помиляється у передачі і Волошин обіграє опонента. Ах, неточна передача. Поспішив Назар. Вступив у боротьбу і що? Відібрав м'яч, так? Успішно. Пас на партнера. Кононов на правому фланзі. Кононов точно на Хланя. Хлань перед штрафним майданчиком. Хлань іде в обіграш. Хлань одразу на трьох іде. Традиційно для себе. Вмикає дриблінг, але тут у нього м'яч відбирають. Захоплюється індивідуальною грою. Інколи в нього виходить обіграти одного-двох, але тут одразу троє були. І зіграли вони достатньо злагоджено. І Максим не зумів впоратися з такими оборонними редутами, з переплетінням ніг захисників. Мампасі. Марків. Ближній Хромей. Ні, Марків просувається далі. Ось довша передача на Богдана. Богдан приймає м'яч в штрафному майданчику. І знову офсайд, на жаль. Знову офсайд. Дві заміни зараз проведуть азербайджанці. 9-й і 11-й номери вийдуть. Раван Нагиєв і Нуралі Нуралієв. 16-й номер, автор забитого м'яча, Джаніїв. Іде з поля, замість нього виходить Нагиєв. І 17 номер Казімов пішов з поля і вийшов замість нього Нуралієв. Хлань з м'ячем, прикриває м'яч корпусом. Порушення правил з боку азербайджанського гравця Нагиєва, який щойно з'явився на полі. Заміна у складі команди Азербайджану. Фастов. Фастов віддає передачу на Коновалова. Коновалов. Мампасі. Поперек поля грають наші. Ну, в принципі, 9-й номер Нагиєв достатньо далеко. Нагиєв на вістрі атаки. Посів місце замість Джаніва. Хромей. Пас на Урсолова.
Урсолов обігрує свого візаві з легкістю. Урсолов у штрафному майданчику. Ось пас, но хотів вивірений віддати на Кононова, не вийшло. Нагиєв. Контратакують азербайджанці. Хлань з м'ячем у центрі. Хлань, точний пас на Волошина. Волошин зміщується різко вправо. Волошин набирає швидкість. Волошин і блокує цю передачу Хусейнов. Лишається уже навіть менше 5 хвилин. Уже 77-ма хвилина. Мампасі по центру. Богдан відтягнувся, віддає пас на Кононова. Кононов простріл. На ударній позиції Волошин блокує цей удар. Бомащук перший на м'ячі, що зіграв рукою. Зіграв рукою Бомащук. Гізаде сильно вибиває м'яч до штрафного майданчика. Контратака наших. Ну, надто елегантно Богдан залишав м'яч на партнера, що дало можливість азербайджанцям зупинити розвиток нашої атаки. Але ми знову з м'ячем. Хромей. Мампасі. Діагональ розрахунку на Урсолова, але не точне виконання. Богдан пресингує голкіпера. Достатньо жорстка боротьба. Урсолов. Небезпечно тут грає шостий номер. І ось зараз жовту картку отримує номер 6. Занадто агресивно. Шостий номер вийшов. До речі, він вийшов на заміну. У Львів Мадатов. Жорстко йшов. Звичайно, потрібно заворитися в плані гри, але не заворитися в плані брудної гри футболістам, і особливо на юнацькому рівні тут такі моменти треба своєчасно і чітко контролювати, щоб не дати юним головам розгулятися. Хромей. Кононов. Пас на Хромей. Хромей. Простріл. І блокують цю подачу. Підключився центральний півзахисник. Війшов в штрафний майданчик, прострілював, але не вдався цей простріл. В всякому разі, зараз уже 79-та хвилина закінчується. Будемо чекати на табло, скільки ж додав арбітр зустрічі компенсованого часу. Подача кутового буде зараз переподача, оскільки свисток дає арбітр. Штовханина виникла у штрафному майданчику, порушення правил, і зараз підкликає до себе двох гравців Андрій Федорук. Усні попередження дає хлопцям. Це Мампасі і Нагиєв. 3 хвилини компенсованого часу у нас. Навіс у штрафний майданчик. Проскакує м'яч усіх. Вибивають азербайджанці. Бомащук на Волошина. Волошин перед ним двоє. Волошин обіграє двох. Пішов на третього, але третій не дає себе обіграти. Тут невисокий, але стрибучий фланг. Виграв боротьбу на другому поверсі. Хромей скидає на правий фланг. Тут уже Урсолий змістився на правий фланг із свого звичного лівого. Не вдається обіграти, але Хлань підхоплює м'яч. Хлань знову Урсолов. Вибивають азербайджанці.
Урсолов з м'ячем. Урсолов. Порушення правил з боку нашого. Ну, рефері там видніше. Нам з цього флангу не дуже видно. Так, 3 хвилини компенсованого часу. У ще одного азербайджанського гравця, захисника, схопила судома у штрафному майданчику, але там допомогли, і вже він піднявся. Вперед, вперед, показує четвертий номер Джалал Хусейну своїм партнерам, щоб йшли вперед. І ось довгою передачею під штрафний майданчик намагається когось знайти. Виграють боротьбу на другому поверсі азербайджанці, але добре, що без продовження. Тут Фастов спокійно забирає м'яч. Бомащук, Урсолов. Урсолов. Пас туди вперед, там Хлань був, але пригнувся Хлань, очевидно, хотів обдурити гравців оборони, але не вийшло. І ще одну заміну роблять азербайджанці на останніх хвилинах. Випускають сьомого номера Вусала Алієва. Кого замінить Алієв? Не так часто побачиш на останніх хвилинах, коли команда, ну, начебто хотіла би зекономити час. Підказав зараз Андрій Федорук, що можна вийти ось туди, щоб швидше провести заміну. Це пішов 21 номер Асадов, і замість нього вийшов Алієв. Хромей і Кононов, м'яч знову в ауті. Хлань. Хлань на Кононова. Бореться азербайджанці до останнього, вибивають знову м'яч за боку, але це вже заключна ігрова дія. Фінальний свисток дає Андрій Федорук. Таким чином 4-2 українці перемогли збірну Азербайджану. Наші забивали у першому таймі двічі Лєбіді, одного разу Микитишин і ще одного разу Теслюк. Ну, а азербайджанці відзначилися у другому таймі. Спочатку забив класний гол Муса Заде перед штрафним майданчиком, в дальній кут відправив м'яч. Ну, а потім ще один м'яч забив Мірмухсум Джанієв. Таким чином 4-2. Українці виграють другий матч поспіль на турнірі. Завтра на меморіалі пам'яті Банникова вихідний. Наступний матч відбудеться уже 29 серпня у четвер. Збірна України так само буде грати тут, у Бучі, о 17 годині з Ізраїлем. І це буде вирішальний матч, очевидно, за перемогу у групі. Ну що ж, друзі, залишається на YouTube-каналі Української асоціації футболу. У нас ще буде чимало цікавого для вас.
Окей. Головний тренер збірної України Олександр Петраков. Олександр Васильович, у першому таймі 4-0 впевнено виглядала команда, не даючи азербайджанців майже жодного шансу. В другому таймі ви виписали одразу трьох гравців, які ще не задіяли, не були не задіяні на цьому турнірі. Чи це була причина того, що щось розладналося у грі, чи це, може, десь хлопці заспокоїлися? Та не заспокоюся, мені ж треба перевіряти, ребят. У мене ж немає селекційних зборів. У нас немає селекційних зборів. Я перевіряю в іграх. Ну, ви ж поставили, ребят, що? Ну, ребята, що? Ну, зачем греха таять? Просто не підходять. Ну, тут все, мені ж треба їх перевіряти. Вони просто не підходять зборні. Що я так говорю, жорстко, блядь, ну, так оно і є, такий футбол у нас. Є, підходить чек зборні, не підходить. Потім уже у другому таймі ви випускали тих хлопців, які вчора були у стартовому складі. Ну, очевидно, завжди непросто увійти у гру, ну, коли вже по ходу матчу. Але все ж таки здається, що їм вдалося трохи заспокоїти десь ігру і збити цей наступальний пил азербайджанців. Они провалили тоже, эти ребята, все вышедшие на замену. Сейчас у меня состоялся с ними разговор, я поговорил, им все объяснил, рассказал. Они еще перед игрой играли в квадрат, смех, рыга стоит. Я им подошел и сказал, говорю, смотрите, сейчас будет провал. Я говорю, я таких, как вы видел, уже перевидел. Сейчас выйдете, говорю, мать, и будет провал. Можно улыбаться, но не так, как вы ржете, смеетесь. Все. И вы видите, оправдалось, я опять угадал. Я говорю, ну что, вот вы все провалили, у вас еще нет мастерства. Ну, от вони вийшли і просто провалили второй там всі. Це хороша наука для них, такі міжнародні турніри. І от гра усе показує, вона не пробачає такого ставлення, як ви зараз, власне, звернули їм на це увагу. Поки що не можна говорити про те, що є таке поняття стартовий склад. Вчора грали одні, сьогодні інші. Ви, напевно, ще у пошуку, чи все ж таки можемо говорити, що є вже поняття стартового складу? Та ні, ну як, тренер збірної завжди унищити ігроків. Хто підходить, хто не підходить, завжди. Здесь нет такого основного составу. Ні. Во-первых, у меня здесь нет еще человек 5 игроков основного состава. Здесь нет, а там ребята есть игроки основного состава. Дался шанс. Это селекционный сбор, селекционный турнир. Другого у нас нет. У нас, еще раз говорю, нет селекционных сборов. У нас сразу через турнир проверяем футболистов. Так что основного состава еще, он только так, знаете, чуть-чуть где-то маячит, далеко-далеко еще. Ізраїль вражає результатами. 11 м'ячів за 2 гри, 11-0 після двох матчів. У нас з ними вирішальна гра. Що можете сказати про такого сильного опонента, як ізраїльтяни? Ну, я з ними грав зараз недавно, в маї місяці. Ми були в Ізраїлі на турнірі під егідою УЄФА. Це був турнір розвиття. Ми їм проіграли 2-0. Ізраїль, ну, скажімо так, була рівна гра. Там воротар немножко наш, так скажем, пошибался. Игра, это же турниры, которые, что Израиль готовится к отборочным играм чемпионата Европы, что мы готовим, что все готовятся. Посмотрим, будем играть с ними, отличная игра. Я сам попросил Израиль в эту группу к себе, чтобы сильную команду, чтобы они были у нас в группе. Я не выбирал, я сам попросил Израиль. Так что это будет справжнее выпробование для юнаки? Конечно, отличная будет игра. Вот, пожалуйста, показывайтесь, играйте с сильным соперником. Израиль хороший. Израиль всегда в этом возрасте, именно 17 лет, они очень хороши. 17. Потом уже как-то там повыше, они немножко кушают много. Попки растут, ножки растут и все остальное немножко сдуваются. Скажем прямо, это закон Израиля, это закон. А сейчас они опережают в развитии, израильтяне, где-то, я скажу так, на года полтора, на год. Они просто опережают в чисто физиологическом развитии. Ну, как раз ребятам хорошее сыграть, себя проверить, да, и я увижу, кто что чего стоит. Що ж, це буде хороший тестовий матч з Ізраїлем. Бажаємо вам удачі. Вітаємо з другою перемогою на турнірі. Спасибо. Дякуємо. Дякуємо за інтерв'ю. Олександр Петраков, головний тренер нашої юнацької збірної України. Ну що ж, друзі, це другий день міжнародного турніру. Завтра день відпочинку, а 29 серпня третій тур групового раунду. Так що ми знову повернемося із трансляціями на YouTube-каналі Української асоціації футболу. Але і завтра ми не будемо просто так марнувати час. Завтра 13-й жеребкування третього попереднього раунду Кубка України, так що залишайтеся і за нашими соціальними мережами і з YouTube-каналом Української асоціації фіналу футболу. До зустрічі!
Українська асоціація футболу.